Ідея перенесення фонтану «Спогад» виникла ще минулого року, коли проводились роботи з осушування та очищення внутрішнього озерця в парку імені Тараса Шевченка, розповідає директор комунального підприємства «Тернопільводоканал». Внаслідок неінтенсивного руху води відбувалися застойні процеси, відбувалося бродіння, цвітіння озера. Виникла ідея перемішування води саме за рахунок поверхневого фонтану. Оскільки в нас є фонтанна установка на основному озері, вона в певній мірі, скажімо, можливо, за потужністю трохи замаленька порівняно з тим фонтаном, який колись був на озері. Відповідно, ідея перенесення фонтану «Спогад» на внутрішнє озерце досить хороша, і вона паралельно буде виконувати екологічну функцію. Зараз фонтан «Спогад», який поки що знаходиться на Тернопільському ставі, має одну форсунку, тобто прямий струмінь води, який іде вгору. Якщо її замінити, водограй матиме інший вигляд, але тоді його висота буде значно нижчою. Окрім екологічної функції, на внутрішньому озерці, що у парку імені Тараса Шевченка, фонтан матиме і естетичне значення. Зрозуміло, що вже на Великому озері фонтан буде дивитися не так ефектно. В зв'язку з цим десь було заплановано, наразі проводяться роботи з тим, щоб перенести фонтан «Спогад» на внутрішнє озерце, облаштувати його там і при цьому змінити малюнок фонтану, дещо змінити підсвітку фонтану і в кінцевому рахунку виконувати корисну функцію для озера, оскільки буде відбуватися аерація і перемішування води. Перенесення фонтану «Спогад» на внутрішнє озерце – це економічно вигідно, кажуть у водоканалі. Адже тоді він буде значно дешевшим експлуатації, переконаний Володимир Кузьма. Кожного року ми оці пригрузи, які були в воді змонтовані, як би не було під тягарем, вони поступово заглиблювалися. І була проблема, що потрібно було наймати водолазів, щоб вони занурювалися на велику глибину. При цьому, як правило, це було весною, коли ще холодна вода. І тривалий час вони проводили під водою для того, щоб зачепити, вирівняти цей фонтан. Ну, це досить великі експлуатаційні затрати, плюс кожного року відбувалися якісь зміни, і деколи навіть доводилося замінювати самі ці пригрузи. Фонтан «Спогад» з озера перенесуть вже за тиждень, а запрацює він до Дня міста.